Пане Вікторе, давайте всі ці три кейси по черзі будемо обговорювати. Давайте почнемо з нардепа-втікача, який роздає інтерв'ю російським пропагандистським каналам, де розказує, що його хотіли вбити. І не тільки, вам слово. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, до речі, бачите, всі три випадки – це ж слугами народу. Що не можуть не засвідчити того, що винуватий у всьому цьому не якийсь там рок там, чи випадок, а президент Зеленський, який таким чином в 2019 році підбирав команду. І тому треба його закинути, треба його спитати. Володимир Олександрович, звідки у вас скільки зрадників в команді? Як так виходить, що у вас там через одного, на через двох на третього там зрадник? От чому виникла така проблема? Але якщо говорити про конкретні кейси, ми можемо випадку Дмитрука, да, дуже показово. Поки він був в обоймі, поки він отримав там конверти, якісь ніщачки, все у нього було класно, влада була класна. Як тільки вийшло так, що його зливають свої, тому що він десь перейшов межу, десь він перейшов Рубікон, і він починає захищати себе, здаючи владу, що свідчить про його там, ну, елементарну непорядність, да? Але будемо говорити, що наскільки у них немає нічого святого в душі, що от якщо є там гроші, вплив, там, типа тобі якісь печеньки там десь дають, ти в команді, якщо ти десь зашкварився, але мовчиш, сидиш, да? Ти, ну, просто зашкварився, можливо, в наступний потяг тебе не візьмуть, наступний список там на наступні вибори, але тебе ніхто не чіпає, ти якби все одно вважаєшся своїм. Але якщо ти виходиш з пісочниці, то тебе, а перед цим же ще ж у нас ж випадок Дубінського, да, який в СІЗО сидить, то перед тобою перспективи тільки такі, як в Дубінського, і тому дехто починає тікати. І тікаючи, вони йдуть навіть на співпрацю з ворогом. Тобто він був таким, Дмитрук, патріотом, що там мама не горюй. А як тільки його здали свої, він тут же зрадив не тільки своїх, а й всю Україну. І оце показово, оце, щоб ми знали, це якраз, якщо хочете, почерк слуг народу. Отакі у нас слуги народу. Я хочу, щоб люди на це звертали увагу, в тому числі і покаялись в своєму виборі в 2019 році. Як ви думали, що ви навибираєте несистемних політиків, а системне від несистемного відрізняється то, що системного політика ви вирощували в якійсь системі. Якщо це погана система, як от партія регіонів, ну і всі політики, таких треба на свалку. А якщо це патріоти, то, може ж, треба зважати на це, навіть якщо у них там є якісь помилки, але ми знаємо, що точно, що там з європейської солідарності, тобто точно не може бути зрадника України. А із слуг народу може. Якісь висновки ми можемо зробити після цього? Ну, я думаю, що однозначно, але наш нарід не завжди це може зробити. Пане Вікторе, наступні кейси щодо слуг народу, представників, ну, звичайно... Ну, понятно, що по Одарченку, да, теж він звалив, він зараз там в Румунії каже, мене хочуть ледь там не вбити, от, а він всього-навсього там пропонував хабаря. Понятно, що він зараз це буде говорити, що це на нього діло ж'ють, що це там, типа, СБУ спеціально робить, от, для того, щоб його не видали. І, скоріш за все, що так і може статися, тому що європейські країни, ну, принаймні, в цих умовах його не видадуть. Да, там, да, далі він почне ховатись десь далі, там, в Оманах, там, чи ще десь, куди він може переїхати з тої самої Румунії. Що стосується Шевченка, то в мене тут тільки одне питання. Чому він досі не в камері поруч з Дубінським? Чому він не в СІЗО? Чому він, їздячи ще тоді до Лукашенка, як з таким щастям і на свободі? Тим більше, що він і на владу, бачите, зуби роззявляє. Тут той випадок, коли б я порадувався, якби Зеленський сказав там, ну, хто там, місто Будана, місто Баканова там, типа, а ну, ймітє цього чорта. Я би тільки порадів, тому що те, що Шевченка, я пам'ятаю його ще в 19-му чи в 20-му році, коли він вийшов. Алло, алло. Так, пане Вікторе, продовжимо, вас чуємо.
Да, так що я думаю, що по Шевченку, кейс Шевченка, він наскільки очевидний, що треба брати його під білі рученьки і арештовувати, позбавляти його депутатства і так далі. Тобто я не розумію, як там тоді виписали йому справку Буданов, що там він наче там чуть ли не двойний агент. Та який може бути двойний агент, як він Пушиліну казав, що ми з тобою одної крові, ти і я. Ну це ні в яку сторону не лізе. А слугам народу треба, з цієї ситуації треба, щоб зробили багато висновків. Зеленський собі зробив висновки. Офіс президента собі, Служба безпеки України собі зробила висновок, що більшість слуг народу – це потенційні зрадники. Крапка. І тому до них треба придивлятися. От я закликаю, Служба безпеки України. Потенційно слуга народу дорівнює зрадник України. Чому? Тому що ми бачимо дуже багато кейсів. А інші просто, знаєте, пане Ігорі, тільки ми маємо не осити, що це виключно ваша думка, щоб це дуже важливо, щоб ми нікого не звинувачували. Тут треба, щоб саме звернули увагу на всю фракцію. В тому числі там на цих людей, там Стефанчук, Корнієнко, Арахамія. Ми ще подивимося, хто там в Стамбулі і що підписував. Ще раз, шановні глядачі, це оціночні судження. Без фактів, звичайно, це думка пана Віктора Бобренка, виключно. Підтверджую, що це абсолютно моя думка, так. Да. Пане Вікторе, я би не хотіла б з вами так само обговорити цитати президента Зеленського. Отже, ми повинні зробити все, щоб війна закінчилася вже наступного року, заявив президент. На сході ситуація дійсно складна. Ми не можемо кинути бригади як гарматне м'ясо. Президент заявив, що наповнення комплектації наших бригад була повільною, що ми чекали постачання деякої зброї більше року. На сході стоять виснажені бригади, там треба ротація, щоб вони відпочили. Хлопці втомлюються, хлопці відходять, нам треба їх замінити свіжими озброєннями, підрозділами. Передусім люди, потім земля. І так само президент Зеленський наголосив на тому, що він сподівається на дипломатичне завершення цієї війни в наступному році. І що Дональд Трамп та його команда зроблять все, аби наблизити війну. А вам слово, як ви це оцінюєте ситуацію? Дипломатичне завершення війни не буде в жодному разі, тому що якщо ми не повертаємо території 91-го року, а Зеленський вже по ходу з цим змирився, то це не може бути закінченням війни. А той, хто скаже, а давайте пожертвуємо територіями в обмін на мир, є зрадником українського народу. І тут не тільки я, тут і закон на моєму боці, тому що закон саме так і говорить. Тому єдине можливе не примирення з ворогом, а просто перестати стріляти, як, до речі, хотів Володимир Олександрович у 2019 році. Просто перестати стріляти. От тепер Трамп підхопив його ідею там шестилітньої давності і каже, давайте просто перестанемо стріляти. І будуть штовхати на це. Там пропонувати, що ага, давайте просто перше там перестанемо бити по тилам, вони по нашим, ми по їхнім, другий там етап перестаємо стріляти на фронті, третій розводимо важку техніку кілометрів на 20-30 вглиб, в глибину там до 30, ну не на 800 міль, як заявляє Трамп. От потім введення можливо якісь миротворців на лінію зіткнення, да, і такі, а потім четвертий етап демобілізація армії, да. Теж поетапно, але зрозуміло і під контролем, да, там світової спільноти. От такий умовно от що пропонує Трамп. Але ж навіть якщо погодиться на це Зеленський, а ми розуміємо, що він не хоче на це погоджуватися, тому що це його політичний кінець. Да? Але чи погоджується на це Путін? А Путін на це не погоджується, тому що Путін, крім своїх специфічних умов, віддайте Запоріжжя і Херсон, і плюс Краматорськ, Слов'янськ, Константинівку, да, то есть, рештки незахоплені ще Донецької, Запорізької, фактично Херсонської областей. Це він вимагатиме, але це димова завіса, він цим може пожертвувати. Але основне для Рашки, що необхідно? Перше, щоб з них зняли санкції, друге, щоб їм віддали 300 мільярдів, які заблоковані. І Путін поки що не погоджується ні на які варіанти, якщо ці два пункти йому не пробачать. Але це буде
не просто зрада України союзникам, це буде вибачення перед Путіним, фактично. Щось ти забрав, щось, а ми, вибач, там, ми тобі санкції знімаємо на грошики назад. Дякую вам. Чого категорично допускати не можна, але ну, поки розклад такий. І Путін нас буде всю зиму довбати, нам треба готуватися до важкої зими. І, можливо, весною він зрозуміє, що цей для нього вихід, якщо в економіці Росії чи там чи в російській армії будуть, ну, надто великі проблеми. Пане Вікторе.